З'їзд політичної партії «Українська стратегія» Гройсмана відбувся у Києві. Під час зібрання були озвучені прізвища першої десятки кандидатів у депутати до Верховної Ради. Більше подробиць знає кореспондент «5-го» Петро Троць. Він на зв'язку зі студією. Петро, вітаю. Хто увійшов до політичної сили прем'єра? Хто очолює список? Ігорю, очолює список, зрозуміло, що Володимир Гройсман, а саму партію тут жартома журналісти встигли охрестити партію Каміну, оскільки з 10 людей, які представлені в першій десятці цієї політичної сили, семеро представляють чинних міністрів Кабінету міністрів України. Я от зараз назву їх почергово. Лілія Гриневич, Еміна Джепарова, Олександр Саєнко, Євген Нищук, Павло Петренко, Сергій Марченко. Це все люди, які вже тривалий час працюють пліч-опліч із Володимиром Гройсманом, яким він довіряє. Ще троє людей, які значаться в першій десятці. Двоє з них – це чинні депутати. Віктор Єленський та Андрій Титарук, народнофронтівці, представники Народного фронту. І ще один представник – це давній соратник Володимира Гройсмана з часів Вінниці Павло Яворський. Сам Володимир Гройсман не приховує, що в першу чергу він тут ставив на своїх соратників. Він говорить, що в цьому саме сила цієї політичної сили. Про це ж говорять і інші представники з першої десятки. Пропоную послухати їхню пряму мову. Я дуже багатьох людей у цій залі дуже радий бачити, тому що з багатьма ми пройшли не один день спільної роботи, спільних завдань і викликів. Сьогодні для мене є особливий день. День, який є важливим, оскільки несе в собі величезну відповідальність. Те довго не треба думати в даному випадку було, тому що, як ви бачите, це практично частина урядової команди. Ми дійсно працювали понад 3 роки з Володимиром Гройсманом, і ті напрацювання, які відбулися, і ви бачите, що в останні роки позиціонування культури в тому, що вона не є по залишковому принципу, а вона почала виходити на порядок денний, це дає мені підстави вірити безпосередньо Володимиру Гройсману. Стосовно політичної позиції цієї партії, то є члени її називають як себе як міцними центристами. І стосовно передвиборчих обіцянок, то вони обіцяють продовжувати працювати в тому ключі, в якому зараз працює Кабінет міністрів України. Щоправда, для цієї політичної сили соціологи поки що небагато відсотків обіцяють після опитань соціологічних. Самі ж представники першої десятки кажуть, що не треба забігати наперед, і їхній результат буде відомий лише після виборів. Студія.